Я пропоную, і я переконаний, що Олександр Віталійович погодиться, фонд буде пропонувати Товстенюку Олександру Віталійовичу подати свою кандидатуру на мера міста Луцька. Коли буде законні терміни по висуванні, він це все буде робити. Я його не вибирав, я йому запропонував. Рішення було не колегіальне, рішення було моє. Він не хотів, йому і так комфортно. Чому воно виникло таке рішення? Я познайомився в 2011 році. Ми почали працювати тоді, він мені допомагав на виборах, вже в реалізації програм фонду. Потім я йому запропонував зайнятися фондом, і враховуючи те, що багато часу проводив в Києві, ми один до одного притиралися, і в принципі фондом керував Олександр Віталійович. Програмами фонду, безумовно, він їх затверджував, безумовно, ми затверджували фінансові плани. І скажу вам чесно, за 4 роки роботи він не одного разу не збрехав, він не одного разу, я не бачив взагалі, щоб десь хоч одна копійка була під сумнівом. В разі того, якщо таке станеться, відбудеться, і Лучани виберуть, я би все одно хотів залишити за головою управління фонду. По-чесно. Олександре, вам закидують, що ви не публічний, дуже рідко спілкуєтесь з простими людьми. Можливо, причиною цього стало те, що вам незручно приїздити на зустрічі з простими людьми, на об'єкції, яка по дизайну і по вартості дуже схожа на космічний корабель. На дитячий космічний. На дитячий, маленький. Ну дивіться, я насправді дійсно ніколи не був публічною людиною, але я займався бізнесом з 17 років. Сьогодні мені вже 37. 20 років я займався бізнесом, який давав мені можливість непогано себе почувати в плані фінансово. От до 2011 року, поки я познайомився, зустрівся з Ігорем Петровичем. Я чітко зараз бачу, що всім цікаво з ним спілкуватися. А я отримав можливість спілкуватися з ним не раз півроку, а кожен день. От, і це теж дуже сильно на мене вплинуло. Що стосується автомобіля, такий автомобіль випускається з 79-го року. Він не, абсолютно не схожий на космічний корабель. І я на нього заробив, купив за свої гроші і маю повне право на ньому їздити.